Давайте по черзі тоді буде відповідати на запитання. Коли прийшла війна, це були обстріли, часті домівки. Відповідь на друге запитання. Життя помінялось на 180 градусів. Відповідь на третє запитання. Розриви над домівкою. На четверте запитання відповідь. Вантажник. На п'яте. Ні, це територія, де мій рідний дім, місто Ріг, вона не окупована. Російські війська стоять на відстані 5-10 кілометрів від міста. Шосте запитання. Плакав і зараз. Сьоме запитання. 10 років доньку звати Ксенія. Відповідь на восьме запитання. Да, 2000 гривень – це ВПО. Відповідь на дев'яте запитання. Паляниця одержувала фонду один раз. Один раз Ріхівська громада допомагала, гуманітарна допомога, не грошовою. ЮНІСЕФ – ні, Червоний Крест – ні. Відповідь на десяте запитання. Сили Шумського типу Балабине – так, платимо. Відповідь на 12, 11, я не зрозумів. Відповідь на 12 запитання. Звичайно, мирне небо. На 13 запитання відповідь. Про жахливість війни і її наслідки. 14 запитання. Мабуть, смерть, не дай Боже, когось із рідних, ну і ядерна загроза. Тільки так.